Доброго дня, шановні глядачі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Катерина Лисюк. В зоні проведення АТО бойовики продовжують обстріли українських позицій на всіх напрямках. Поновилися бої в Авдіївській промзоні. За минулу добу зафіксовано майже два десятки обстрілів. Серед українських захисників втрат немає. Окупанти продовжують обстріли наших позицій на всіх напрямках. На Маріупольському з гранатометів та стрілецької зброї вони обстрілювали Гнутове, Водяне та Широкине. На Донецькому напрямку з тих же видів озброєння – Авдіївку, Луганське та Зайцеве. На Луганському напрямку російсько-окупаційні війська використовували 120-мм міномети, неодноразово обстрілюючи Кримське, а з гранатометів – Новозванівку. Загалом зафіксовано 19 обстрілів, втрат серед наших військових немає. В Миколаївському обласному центрі зайнятості відбулось засідання дискусійної платформи «Реформування служби зайнятості, проблемні питання та дискусійні опрацювання». Які питання розглядали та які прогнози давали фахівці у сфері зайнятості, знають наші кореспонденти. За прогнозами фахівців, на ринку праці України найближчим часом очікується масове звільнення працівників, низький попит на робочу силу і нестача нових робочих місць. Як наслідок, це призведе до зростання безробіття, в першу чергу серед молоді. Ми запросили представників молодіжних громадських організацій. З ними ми обговоримо основні наші напрямки і основні засади, на підставі яких ми будемо працювати на протязі 2017 року. Ми сьогодні готові йти на зустріч, ми сьогодні модернізуємось, ми сьогодні реформуємось, вводимо нові технічні опції саме для того, щоб було зручно і комфортно з нами працювати нашим клієнтам. Учасники заходу запропонували розробити на регіональному рівні алгоритм дій щодо формування державного замовлення навчальними закладами з метою прогнозування підготовки фахівців за професіями та спеціальностями, актуальними на ринку праці Миколаївської області. Основна тема сьогоднішньої зустрічі – це не тільки реформування. На сьогоднішній зустрічі ми хочемо в першу чергу підбити підсумки нашої роботи за 2016 рік. На сьогоднішню нашу зустріч запрошені роботодавці, органи виконавчої влади, наші соціальні партнери, тобто повністю весь спектр представників, ті, які впливають на ринок праці Миколаївської області. Розглядали питання і про повернення реєстрації трудового договору, аби працівник законно заключав контракт з фізичною особою – підприємцем. Також обговорили одне з пріоритетних питань – перекваліфікацію. Сьогодні у нас є дуже велике кількість підприємств, які нуждаються в спеціалістах узкого профілю. І ми сьогодні плануємо поставити питання про те, щоб трохи, скажімо так, люди пройшли переобучення і все-таки отримали ту заробітну плату і ту роботу, яку вони хочуть отримати. Частина розглянутих питань, звичайно, вирішується на рівні уряду. Проте подібні дискусії – гарний поштовх для початку їх розв'язання. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Четверте судове засідання у справі ОСББ «Житель Юг» не наблизило його учасників до істини. Щодо звинувачень на свою адресу голова ОСББ Владислав Баєн та його адвокат коментарів не надавали на жодному із засідань. Однак мовчання було таки порушено. Чому? Дивіться далі у випуску. Поділитися власним баченням ситуації Владислав Баєн вирішив безпосередньо в редакції новин. Жильці, коли узнали, що це заявлення подано, зібрали списки більше 90% людей, які протестують проти розвалу ОСМД, яка благополучно працює. Голова правління ОСББ вважає, в ситуації, що склалася, невдоволені співвласники будинку переслідують корисні цілі – не здійснювати сплату за квартиру. Мало того, ми за рік. Мало того, що ми зробили 4 криші, один двор змогли заасфальтувати всього лише за 10 місяців, ми з 1 марта вийшли на баланс. Далі урни поставили, скамейки поставили, поміняли каналізацію в багатьох точках. Незважаючи на непростий стан будинків та комунікації після прийняття їх від ЖЕКу, роботи з утримання тривають постійно. Нужно підтримувати ОСМД і давати їм працювати. А якщо були якісь мілкі помилки, ми завжди готові їх справити і намагаємося справляти. Чи є порушення в реєстрації організації співвласників будинків, покаже наступне засідання. Адже суд постановив затребувати реєстраційну справу ОСББ. Продовження слухання справи відбудеться 8 лютого. Ганна Бадіна, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині малий та середній бізнес дедалі більше виходить з тіні. Такий висновок зробила Державна фіскальна служба, підбиваючи підсумки роботи за минулий рік.
Які нововведення чекають на платників податків цього року? Далі у сюжеті Олександра Гордієнка. У 2016 році органами Державної фіскальної служби в Миколаївській області до бюджетів всіх рівнів забезпечено понад 3 мільярди гривень податку. І це тільки з фізичних осіб, що на 1 мільярд більше, ніж в минулому. Ми з вами бачимо достатньо відчутне збільшення поступлень по даному виду налогу. Скорее всего, это в том числе и по изменениям ставкам по ЄСВ, которые у нас в 2016 году уменьшились практически в два раза. З 1 січня цього року розпочалась кампанія декларування громадянами доходів, отриманих протягом 2016 року. Есть у нас те доходы, которые облагаются, есть доходы, которые не облагаются. Основным доходом, который у нас не облагается, это является продажа сельскохозяйственной продукции с приусадебного участка. У зв'язку із збільшенням мінімальної заробітної платні зросли і ставки по єдиному податку. Але якщо говорити про податок на доходи для фізичних осіб, то цієї категорії оподаткування зміни майже не торкнулися. Основна ставка налогообложення у нас як була, так і залишається 18%. Єдине, що змінилося, применення соціальної льготи, яка применяється не від розміру мінімальної заробітної плати, а від розміру прожиткового мінімуму в розмірі 1600 гривень. Впродовж минулого року своїм правом на застосування податкової знижки скористалися майже 2,5 тисячі миколаївців, яким повернули з бюджету понад 3 мільйони гривень податку на доходи фізичних осіб. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Готуються до свята заздалегідь. В Миколаївській облдержадміністрації відбулася робоча нарада з питань проведення урочистих заходів до Дня вшанування воїнів-інтернаціоналістів. Ще майже місяць залишився до знаменної дати – Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав і річниці виведення радянських військ з Республіки Афганістан. Але підготовку вирішили розпочати вже зараз. Представники влади, громадських організацій вже затвердили план урочистостей, що відбудуться в області. Зібрались, аби уточнити організаційні моменти та розподілити обов'язки з підготовки заходів. Загалом цього року заплановано 5 основних заходів, що відбуватимуться 11, 13 та безпосередньо 15 лютого. Серед них концертна програма «Вечір зустрічі бойових друзів», меморіальний марш ветеранів та панахида у Свято-Нікольському соборі. Організацію останньої обласна громадська організація воїнів-інтернаціоналістів повністю взяла на себе. Ми це робимо самостійно, можна нікого не підключати. Ми самі договоримося о даті, приклеїмо її остальным датам, согласуем это все, сами там портреты, пригласим своих и так далее. Панихид – это чисто наше. Одним з основних проблемних запитань стало підвезення воїнів-інтернаціоналістів з районів області до Миколаєва. В минулому році, за словами Юрія Солов'я, в деяких районах з цим були значні проблеми. Доставку бере на себе руководство району, міста, відповідно. Но бывало так, что, по-моему, в Вознесенском районе, если я не ошибаюсь, в прошлом году было, вызывали председателя и говорили, найдешь нам бензин, поедем, не найдешь, не поедем. То есть план обязывает прибыть. Загалом основні запитання обговорили, обов'язки розподілили. Тепер залишаються деталі та уточнення, аби якнайкраще підготуватися до знаменної події. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Речі з секонд-хенду так і не знайшли другі руки. Три одиниці техніки гасили пожежу в приміщенні магазину. Докладніше – у відеосюжеті. До рятувальної частини надійшло повідомлення про виникнення пожежі в нежитловому приміщенні. Виявилось, що горить магазин секонд-хенду на проспекті Богоявленському. Для локалізації загоряння знадобилось 20 хвилин. Було надіслано два відділення 5-ї ДПРЧ, в результаті чого було організовано евакуацію трьох осіб в суміжних приміщеннях. Подані стволи на гасіння, близько 10-ї години пожежа була ліквідована. За попередніми даними, причина виникнення пожежі – закорочення електропроводки. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Поспілкуватися з улюбленим письменником, мабуть, бажає кожен. Таку змогу мали вихованці дитячого будинку сімейного типу. За одним столом зустрілися діти та письменниця Агліна Кріхелі. Автор популярних дитячих інтерактивних казок «Знайде та як кошеня правду шукала» Ангеліна Кріхелі зустрічається з маленькими читачами не вперше і обіцяє, що не востаннє. Письменниця спілкується, грає, малює разом з малечою та, звісно, дарує свої книжки.
Мне очень приятно, что это становится традицией. Вообще дарить это очень приятно. Это такая семейная традиция, пришедшая ко мне от мамы, ей от ее мамы. Поэтому я стараюсь поддерживать эту традицию и как можно больше дарить. Это, ребята, это так радует. 10-річний Віталій також мріє бути письменником. Розповідає, що вже написав декілька казок, проте читав їх лише вузькому колу друзів. Мені та книга подобалася, ну, перша. Буду я то читати ще. Ну, я сам хочу сказки писати. Я вже багато сказок написав, 9 сказок. Такі зустрічі у неформальній обстановці зближають письменника та читача, а також з дитинства прищеплюють любов до паперової книги у час, коли так багато електронних гаджетів. Вони не дають дитині розвиватися так, як дає книжка, як дає друковане слово у руках дитини. І коли вони спілкуються ще й з письменницею, яка цю книжку написала, то для них це начебто відкривається таємниця, таємниця любої книги, яка попадає до них у руки. Вони розуміють, що це живе слово. Для дітей з вадами зору книгу «Як кошеня правду шукала» письменниця планує зробити в аудіоформаті. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Це наразі були всі новини. Я з вами прощаюся. Дивіться нас о 19:00 на телеканалі «Миколаїв».